Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня» вівторка, 13 лютого, у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про таке. До коломийських ліцеїстів завітали учні та вчителі з Німеччини. Тренди локального бізнесу. Коломийських підприємців запрошують долучитися до форуму. Сьогодні Всесвітній день радіо має свою історію, воно й на Коломийщині. Отож, тепер про це та інше більш детально. Налагодити тісні зв'язки зі школами інших країн. Таку мету має проект партнерства програми розвитку Коломийського природничо-математичного ліцею. Він уже успішно реалізовується. В його рамках до нашого міста приїхали учні та вчителі однієї з гімназій Німеччини. Лота – учениця німецької гімназії. Дівчинка, на перший погляд, нічим не відрізняється від українських підлітків. Вона каже, тут їй сподобалось, різниці між навчальними закладами майже немає. Досі про Україну чула небагато, і то не надто приємне. До приїзду в Україну ми чули, що українці не надто хороші люди та ще й бідні. Але тепер знаємо, що це зовсім не так. Ви дуже милі. Ми вражені вашою гостинністю і красою ваших будівель. Diese Süßigkeiten, diese Bonbons, die sind sehr lecker. Бенікт підтримує подругу. Каже, Україна дуже гарна. До приїзду уявляв, що тут все як за Радянського Союзу. А насправді у нас неймовірні пам'ятки архітектури, як в інших європейських країнах. Люди дуже добрі, а школи сучасні. Я думав, що ваші школи бідні, але вони надзвичайно гарні. Тут все сучасне і європейське. Нічим не гірше, ніж у Німеччині. Я дуже радий, що приїхав до вас. З німецькими школярами до Коломийського природничо-математичного ліцею приїхав і волонтер, уродженець австралійського Сіднея Стівен Фрімен. Нашим ліцеїстам він допомагав вдосконалювати англійську. Я знаходжуся тут з німецькими школярами для того, щоб спілкуватися з українськими учнями англійською мовою, щоб вони почували себе вільно у такому спілкуванні. Адже іноземною вдома українці не говорять, хоча вчителі вашого ліцею роблять усе можливе, щоб учні знали мову, але для спілкування потрібна практика. Вчителі з Німеччини теж мали нагоду подивитися, як працює українська освіта, чи відрізняється чимось від їхньої. Кажуть, побаченим дуже задоволені, хоча відмінності є. Але загалом наш ліцей їх позитивно вразив. Я була на ваших уроках фізкультури, бачила, як маленькі дітки читають та пишуть. Діти доволі розвинені, спокійно спілкуються англійською, легко йдуть на контакт. У Німеччині багато різновидів шкіл, це приватні заклади і кожен має свою програму, тому порівнювати важко. Але у нас від 1 до 6 класу відсутні оцінки. Це роблять для того, щоб діти ставали більш впевненими. Приїзд німецької делегації – це така відповідь на відвідини Німеччини учнями та вчителями Коломийського природничо-математичного ліцею. Така співпраця дає лише позитивні результати, каже директор Ганна Пасічна. Її підтримує заступник міського голови Володимир Бойцан. Програма розвитку школи ліцею – це є проектна технологія проекти. І один із проєктів – партнерство, яке дає нам можливість зав'язати зв'язки з різними школами, школами різних країн, не тільки України, а і за кордоном. І ми маємо таку школу із Німеччини, це школа-гімназія місто Найнштет. Ми в травні були у них, відвідали школу, побували на уроках, спілкувалися з учителями, переймали досвід роботи вчителів, навчання учнів. І тепер запросили їх до себе. Вони захотіли приїхати взимку, бо у них ніколи немає снігу, і вони хотіли побачити сніг. Діти живуть у сім'ях, і вони також захоплені від гостеприємності наших родин, і дуже їм все подобається, дуже гарні відносини, смачна їжа. Засадничо, ми повинні розуміти, що якщо ми є частинкою Європи, наші стосунки повинні бути якомога тіснішими з усіма членами Європейського співтовариства. І така дружба ведеться як на рівні міст, на рівні регіонів, але найефективнішою, як вже доводить досвід багатьох років, багатьох поколінь, це співпраця безпосередньо між людьми. Це співпраця в культурній сфері, спортивній, в освітній. І наші навчальні заклади мають такі стосунки з багатьма європейськими містами, з багатьма школами, товаришують, зав'язують стосунки. І це є надзвичайно позитивно.
Під час перебування в нашому краї німецька делегація відвідала уроки в природничо-математичному ліцеї, ознайомилася з роботою ліцеїстів у проєкті «Школа енергії». Майстер-класи, пам'ятки архітектури в Коломиї, Чернівцях, Львові, Івано-Франківську, гірськолижний курорт. Ліцеїсти підготували для гостей святкову програму і подарунки. Дороги, мости та берегоукріплення, каже народний депутат Юрій Соловей, потребують великих фінансових ресурсів. І в найближчий час він планує виступити з ініціативою, аби ці проблеми вирішити. Наразі майже завершений міст у Криворівні. А як все виглядає, розкажемо далі. Інфраструктура гірських населених пунктів, як то дороги, мости та берегоукріплення – питання номер один для народного депутата України Юрія Солов'я. І приклад тому – майже завершений міст у селі Криворівня, який знесло повінню ще 10 років тому. І нам вдалося вишукати ресурси державного бюджету для того, щоб також капітально відремонтувати, відновити міст, який з 2008 року так і не був завершений. Машини змушені були об'їжджати в об'їзд. І сьогодні це такий достатньо серйозний системний інфраструктурний об'єкт, який вже в найближчий час відновить свою роботу. Люди кажуть, 5 років тому сюди завезли техніку, навіть поселилися робітники, але активні ремонтні роботи почалися лише влітку минулого року. Зробили тимчасовий міст, бабоси продергали, так завжди, дергнули десь, порозкидали, повернулися опять, і потім, і тепер, якби це за десяток років пройшов, радість зробили. Слава нашим оцим всяким хорошим людям. За 3 роки стараннями нардепа було відремонтовано дорогу, що з'єднала Косів та Верховину. Оксана Рибарук, екскурсовод музею Грушевського, каже, відразу відчула, як турист потягнувся на Гуцульщину. А у музеї Франка та Грушевського приїжджають навіть сім'ями. Люди відкривають собі сторінку за сторінкою. Тут також і Вінсент жив, і місцева авторка багатьох рукописних книжок і картин, Параска Горицвіт. І так Криворівня набуває того, тих рис і того обличчя, що вона заслужила. Новою дорогою люди тішаться, але ще є ділянка, стан якої і словами не описати. Це від Ясинова до Криворівні. Зараз вже, якщо з Ясинова взяти, хоч на Львів, хоч на Чернівці, хоч до Києва, дороги вже нормальні. Оці участок з Ворогти до Ясинова, оцей участок. Ну і там села, то проблемні дороги, там у селах теж. А на люди в захваті. Це є самоідеальний такий участок, що за кермом не засне воділа. Прекрасно просто, ідеально. Там повсюди ідеало, тут кусочок так, щоб не розслаблялась людина. Іменно в воділі. Дороги, мости та берегоукріплення, каже Юрій Соловей, потребують великих фінансових ресурсів. І найближчий час він планує виступити з ініціативою, аби дані проблеми вирішити. Ми обговорювали це питання з спікером Андрієм Парубієм про те, щоб розробити цільову програму будівництва, відновлення таких складних інфраструктурних споруд, як є мости, для прикладу, у гірських населених пунктах. Бо інакшого виходу і вирішення цієї проблеми я не бачу. Але крок за кроком все неможливо зробити за 1, 2 чи 3 роки те, що не робилося десятиліттями. Завдяки цьому, каже нардеп, Гуцульщина отримає суттєвий поштовх для свого економічного розвитку. Тренди локального бізнесу. Коломийських підприємців запрошують долучитися до форуму. Такий захід проводиться в нашому місті вперше. Організатори – Коломийська асоціація підприємців. Для участі потрібно зареєструватись. Посилання на анкету ви знайдете у соціальній мережі Facebook на сторінці події «Форум. Тренди локального бізнесу». Форум для підприємців «Тренди локального бізнесу» у Коломиї проведуть вперше. Захід має на меті об'єднати місцевих бізнесменів та створити для них середовище для обміну досвідом, розібрати локальні бізнес-кейси, почути про нові тренди від якісних спікерів та допомогти місцевим підприємцям розвивати їх справу, розповідає голова Коломийської асоціації підприємців Володимир Білоус. Коли ми зрозуміли, що регіональний бізнес – шукає відповіді на бізнес-питання, як йому розвиватися, куди розвиватися, виникла ідея створення такого форуму. Насправді це є вперше. В Коломиї такого масштабу форуму для бізнесу проводиться. У нас є в планах зробити його щорічним і дати можливість бізнесу в Коломиї отримувати відповіді на питання, які його безпосередньо турбують. І насправді ми там побачимо дуже багато тем, які необхідні для розвитку саме
бізнесу тут в регіоні, саме невеличкого бізнесу, маленького бізнесу, куди йому рухатися, що йому потрібно для того, щоб ставати більше, щоб розвиватися тут, щоб виходити на інші, на більші ринки. Коломийська асоціація підприємців – громадська організація, яку створили у нашому місті більше як півроку тому. До її складу входять поки 15 місцевих підприємців, які вважають, що бізнес – це не просто заробляння грошей, а велика соціальна відповідальність, продовжує Володимир Білоус. Це насправді нова генерація бізнесменів. Це люди, які готові розвивати наше місто. Це люди, яким цікаво створювати навколо себе якісний продукт, якісне середовище. Це люди, які не просто працюють заради грошей. Це люди, які працюють заради ідеї, заради зміни міста, заради його розвитку. Під час форуму обговорюватимуть різноманітні теми, зокрема розвиток бізнесу в інтернеті, соціальну відповідальність бізнесу, найм та інвестування в персонал, інвестиції у місцевий бізнес, креатив у бізнесі, тренди світового бізнесу, розповідає організатор форуму Михайло Данищук. Ми постаралися підібрати найактуальніші теми, котрі турбують місцевий бізнес, такі як інвестування в персонал, маркетинг, автоматизація та багато інших тем. Намагалися запросити туди людей, практиків, котрі мають досвід роботи саме з місцевим бізнесом, щоб ті теми, котрі вони порушуватимуть, вони були практичні для аудиторії. Серед спікерів буде досить багато відомих прізвищ, таких, наприклад, як Юрій Фелюк, Дарина Жила, Наталя Охмат. Це є представники різних сфер діяльності, це є соціальні бізнесмени, це є HR-менеджери, це є маркетологи, практично з усіх там різних міст. Також це буде Володимир Білоус та Максим Дем'янюк. Одні з найважливіших тем, на думку організаторів, це співпраця місцевого бізнесу і влади та вивчення досвіду міжнародної співпраці в рамках локального бізнесу. Будуть обговорюватися досить дві важливі панельні дискусії. Перша, вона стосуватиметься міжнародних комунікацій та міжнародного партнерства, куди запросили представника ЄБРР, куди буде запрошений директор Тенмарку. Також друга панельна дискусія, вона стосуватиметься такого вічного питання співпраці влади та бізнесу. Ми будемо пробувати зрозуміти, чи можлива ця співпраця, якщо можливо, то яка вона зараз і куди ми йдемо. До участі у форумі запрошують підприємців з досвідом та початківців. Відбудеться захід 22 лютого у розважальному комплексі «Троє». Для участі необхідно заповнити анкету. Посилання на неї ви знайдете у Фейсбуці на сторінці події «Форум тренди локального бізнесу». Або ж за деталями телефонуйте 097-732-2303. Ольга Гериджук, Сергій Угрин. Події НТК. 13 лютого – Всесвітній день радіо. Свято проголосили на 36-й Генеральній конференції Міжнародної організації ЮНЕСКО. Дату святкування 13 лютого вибрали тому, що саме цього дня у 1946 році вперше вийшло в ефір радіо ООН, яке проводило мовлення зі штаб-квартири ООН. Нині радіо продовжує вдосконалюватися. В епоху синтезу різних засобів масової інформації воно опановує нові технології і, як і раніше, залишається найбільш динамічним, оперативним і привабливим засобом інформації, які прагнуть сьогодні адаптуватися до реалій 21 століття і запропонувати нові форми громадської участі та взаємодії. Ми поцікавилися історією Коломийського радіо. Далі про це розкажемо у сюжеті. Всесвітній день радіо ми завітали у музей історії міста Коломиї. Директор Михайло Арсак проводить невеличку екскурсію. Тут у музейних фондах зібралося чимало експонатів, тому вони створили окрему кімнату музей історії радіо і звуку. Зібрали більше 1200 грам пластинок, які випускалися не лише відомою тоді Ризькою студією «Мелодія», а й українськими компаніями, наприклад, львівською. До честі українські пісні, українські виконавці записувалися на всіх студіях грамзапису колишнього Радянського Союзу. І це унікальні голоси. От сьогодні, Петриненко, ви слухали унікальний голос. Гуцулка Ксеня. У нас є пластинка Гуцулки Ксеню, але, на жаль, відтворювача діючого ще немає. Я думаю, що після цього репортажу хтось зголоситься, хто вміє.
відновити на одному з програвачів, щоб можна було програвати пластинки, ще хто зможе оживити хоч один з патефонів і зможе оживити хоч один радіоприймач. Це ціла епоха. Від того радіо, яке десь висіло колись в домівці, у квартирах коломиян, і вони перше почули голос Левітана про те, що йде війна. Всі експонати в цій кімнаті – це речі, які належали колись саме коломиянам. Ось цим предметом Михайло Арсак щоразу дивує відвідувачів. Декому навіть складно здогадатися, що це. Це є пульт. Але це такий пульт, бачите, який мав дріт, дротове з'єднання з радіо, не дуже далеко мусив диван стояти, щоб можна було лежати на дивані і пультом керувати собі, прослуховувати радіопередачі. Сучасні гаджети Михайло Арсак називає технікою без вигляду і душі. Натомість старі радіо цікаві ще як частина інтер'єру. Дуже гірко, що сьогодні радіоприймачі, знаєте, якісь такі вони спрощені, вони такий той телефон в кишені, навушники у вухах, інформація є, але естетичного задоволення очі не отримують. Тому, щоб отримати естетичне задоволення, щоб захотіти відчути, яким було радіо кілька десятків років тому, а декотрі і сотні років тому, варто приходити в музей історії і відвідувати кімнату з радіо і звуку. А ще тут ми побачили і робочий прилад радійників. Ось цей мікрофон в руках тримав відомий журналіст, радіожурналіст Богдан Тимінський. І дуже би було гарно, якби Галина Досин свій репортаж сьогоднішній завершила через цей мікрофон. Дякую, пане Михайле, за цікаву розповідь. Дякую музеєві історії міста. Коломияни, заходьте сюди, дізнавайтеся про історію. Галина Досин, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. Кожен, хто має власний будинок, мріє про ідеальну прибудинкову територію. Але впоратися самостійно з таким об'ємом робіт дуже складно, адже це ціла наука, яка має безліч деталей та тонкощів. Займаються облаштуванням подвір'я ландшафтні дизайнери. Вони наголошують, що розробляти вигляд прибудинкової території варто разом з початком будівництва самого помешкання. Про особливості ландшафтного дизайну розкажемо цієї середи в програмі «Про все, крім політики». Гість студії – голова спілки художників Коломия Володимир Бойків. Початок о 20-й годині, телефон прямого ефіру 38000. У середу, 14 лютого, в Коломиї до Дня Валентина відбудеться шоу-програма «Кохання з першого погляду». Захід проведуть в Палаці культури «Народний дім». Початок о 15-й годині, вхід вільний. І 15 лютого на площі воїнів-афганців відбудеться мітинг «Реквієм. Пам'ять жива», присвячений 29-й річниці виведення військ із Республіки Афганістан. Початок о 13-й годині. В суботу, 17 лютого, в Коломиї відбудеться свято авіації. Організатори запрошують коломиян та гостей міста на початок нового льотного року. У програмі показові польоти професіоналів, катання на літаках та мотодельтапланах, стрибки з парашутом, освячення каплиці Святого Іллі. Працюватиме виїзна торгівля. Також того дня можна буде придбати подарункові сертифікати на прогулянку літаком. Приходьте на Коломийський міський аеродром, що на вулиці Аеропортній, за переїздом. Початок свята об 11 годині. В Коломиї відбудеться й низка змагань з пауерліфтингу. З нагоди 30-річчя пауерліфтингу в Україні у Коломию завітають чемпіони України, Європи та світу. Відбудуться змагання з жиму лежачи з 16 до 19 лютого, з класичного жиму лежачи 19-22 лютого, і з пауерліфтингу відбуватимуться із 22 по 28 лютого. Розпочинатимуться змагання о 10:30. Головний суддя змагань – Василь Робець, головний секретар – Юлія Гордієнко. Коломиян запрошують долучитися до молитви за єдність християн цього року в різних країнах світу. Та в Україні, зокрема, проходить 50-та ювілейна щорічна екуменічна молитва за єдність християн. Із цієї нагоди Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви вперше організовує спільну молитву за мир в Україні та міжконфесійну єдність. На молитовну зустріч запрошують представників
представників різних церков і релігійних громад міста Коломиї. Неділя, 18 лютого, початок заходу о 16 годині в Катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви, що на вулиці Театральній. І 20 лютого в Коломиї відбудеться футбольний турнір «Кубок пам'яті Романа Фурика». Організатори – громадська організація «Українське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО» в Івано-Франківській області. Участь братимуть 6 команд з області. 20 лютого – початок о 10 годині. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті НТК та звучить в ефірі «Радіо Сяйво». Хай щастить, побачимось!